Сьогодні Петро Порошенко проведе переговори з прем'єром, головами НБУ та Міністерства фінансів через ситуацію з виділенням чергової позики міжнародним валютним фондом. Нагадаю, напередодні МВФ переніс обговорення на дані Україні чергового траншу в українському мінфіні. Заспокоюють це короткочасна відстрочка. У цей час кредитори України хочуть оцінити економічні наслідки блокади частини Донецької та Луганської областей та захоплення українських підприємств на цій території.